Дорогі брати і сестри, я разом з вами хочу прославити ім'я Господнє і за таку хорошу, гарну установку, коли ми бачимо наших діточок, тих, хто є дорогий нашому серцю, і мимоволі просто з середини, із глибини душі і серця хочу сказати «Слава тобі, Господь!» Щоб наші місцевості мирна обстановка. Не краще для тих людей, хто не має такої можливості бути в Домі Господньому сьогоднішнього дня, де ми сьогодні згадуємо це свято, де Дух Святий злинув на апостолів. І кожен з нас згадує, коли Дух Святий злинув на його серце, коли ми цього заважали. Брати і сестри, сьогодні я хочу нас закликати всіх до молитви вдячності нашому Господу, щоб ми прославили Його святе ім'я, воздали Йому цю хвалу, яку Йому належить. І я хочу читати ці місця, де Христос, коли ще ходив по землі, Він обіцяв послати Духа Святого. І зачитаємо це місце, де Він послав Духа Святого. Читаю перше місце, буду читати виборочно. Івана 14, розділ 16, вірш, написано так. «І облагає Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Утішити же Дух Святий, що його Отець пошле ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить до Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною». Ось ці коротенькі місця, брати і сестри. І ще хотів зачитати оце місце, яке я, для мене є дороге, те, до тих місць, що Христос обіцяв і сказав такими словами. Це цей самий книга Івана із 16 розділу. Візьмемо із 5-го вірша написано такі слова. «Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це сказав вам, серце ваше наповнило смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу. А ще маю багато сказати вам, та тепер не можете знести ви. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе. А що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я сказав вам, що Він візьме з мого і вам сповістить». Ось, брати і сестри, я думаю, що це далеко не всі ті місця я зачитав, про те, що Христос, коли ще був ходив по землі, Він говорив учням, Він їм говорив наперед, що я не оставлю вас сиротами, я прибуду до вас. І казав їм ці слова, що краще буду, що я піду від вас, як же ж краще буде, коли ми були з тобою, ми ніколи не хворіли, ми ніколи не мали потреби в хлібі, але буде краще. Так, друзі, так буде краще, тому що ми це відчули на собі, тому що коли Христос ходив по землі, Він був у Галилеї. Він був в Юдеї, але разом з тим він не міг бути в Самарії. Але зараз, коли Дух Святий зійшов на землю, Дух Святий є кругом. Сьогодні служення в Вишниці, сьогодні служення в Шимківцях, сьогодні служення в Іванківцях, в Новому селі. І Дух Святий є кругом, слава нашому Господу. Слава. І читає це місце, де вже виконалося оце, що сказав Ісус Христос до своїх учнів. Те, що ми сьогодні згадуємо, святкуємо, відзначаємо з великою радістю, тому що ми відчуваємо Духа Святого в своєму серці, друзі. А хто його ще не відчуває в своєму серці? Сьогодні є той, який хрестить Духом Святим. Він не змінився. Написано в Євреї 13:8, якщо не помиляюся. Ісус Христос вчера, сьогодні, повіки той самий. І якщо посудна чиста, і якщо є оця молитва по невоступності, Бог обов'язково це дасть, тому що Він це обіцяв, про це ми зараз будемо читати. Коли ж почався День П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися в купі. І нагло щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному сів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим
і почали говорити іншими мовами, як їм дух промовляти давав. Перебували в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін щинився, зібралася безліч народу. Та й диво далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися, тердивувалися, та й казали один до одного. Хіба ж не галереяни всі ці, що говорять? Але кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились, парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту, і Лівійських земель, край Киренеї, і захожі римляни, юдеї, нововірці, критяни і араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Ось я зачитав оце місце, що Ісус Христос, Отець, виконав те, що обіцяв. І ми сьогодні у цю обітницю згадуємо, як я вже говорив, кожен з нас згадує, коли ми забажали, щоб Бог нас хрестив Духом Святим, щоб Дух Святий злив на наше серце, на наше життя. Ми згадуємо ці моменти. Я згадую теж, коли я був у 8 класі, я пригадую цей час, коли руйнували прохрещення Духом Святим, і я цього забажав. Я не зразу отримав. І я так дякую Богу, тому що я зараз ціню тим. Тому що цей подарок, коли ми довго просто, ми не дуже цінимо. Ми дуже не цінимо. І я дякую Богу, що Дух Святий є для нас утішитель. Так написано, так Ісус Христос сказав, я не уставлю вас рити, я пошлю вам Духа утішитель, який нас утішає. І в тих скорботах, які трапляються в теперішньому часу, Дух Святий нас утішає. Тому що коли ми йдемо в молитву, коли горе налягає наше серце, наше життя, ми йдемо в молитву, і коли Дух Святий наповняє, ми радіємо, ми получаємося підкріпленням, ми маємо цю живу надію нашого Господа, брати і сестри. І тому кожен із нас, хто отримав Духа Святого, радіємо, хто сповняємося Духом Святим. Якщо так вийшло, що ми оскорбили Духа Святого, шукаємо очищення, освячення, щоб було чистоті цієї святості, щоб ми наповнялися Духом Святим, щоб ми раділи цим. А хто не є хрещений Духом Святим, сьогодні Ісус Христос є той, який хрестив Духом Святим. Як написано, брати і сестри, я зачитаю це, що сказав іменно Петро, і буде останніми днями, говорить Господь, я вилю від Духа Свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, і навіть ж ваші будуть бачити видіння, а старим вашим снам буде снитися, і наробить моїх, і наробить моїх. За ті дні я вилю від Духа Свого, і пророкувати вони будуть, і дам чудо на небі вгорі, і внизу на землі ці знамена, кров і вогонь, і горе водиму. І переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господь настане великий та славний, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Слава нашому Господу, брати і сестри. І тому ця обітниця належить дальнім і близьким, кого тільки призове Господь. І хто прийшов до Господа в ці останні часи, ця обітниця належить і вам, брати і сестри. Ця обітниця належить кожному, хто призиває ім'я Господнє. Бог виливає Духа Святого на жаждущі серця. І тому на цьому місці, хто бажає відчути присутність Духа Святого в своєму серці, забажайте цього. Скажіть про це Ісусові. Ісус, я хочу відчути присутність Духа Святого в своєму серці. Я хочу відчути це, що відчували апостоли в день П'ятидесятниці, там, в тій горниці. Друзі, але там була умова, вони всі однодушно були разом. Давайте отак разом у тій молитві однодушно прославимо нашого Господа і будемо шукати, щоб Бог наповнив наше серце Духом Святим, і ми раділи. І хай Дух Святий, як зійшов в днях апостолів, так сьогодні зійде на наше собрання, і щоб ми могли не тільки по колінках, а просто поплити в благодаті Духа Святого і прославити ім'я Господнє, тому що Він достоїн цієї слави. Попросимо благословення наших дітей, щоб діти своїх дитячих уст, ці дитячі сердечок могли прославити нашого Господа, віддати йому цю славу, яка вона йому належить, і йому належить хвала нині по віки. Амінь. Подивись на цілий світ і побачиш, подивись на цілий світ і почуєш, хто створив цей почерк лиш одного. Сам.
Селилось серце радісне й мовне. Христос причинець смутку спопилив. Тепер блаженство дивне серце повнить. Коли мене торкнувся Дух Святий, страх за мною глибокий, мир і спокій. Господь дав сили зло перемогти. І віри пайнець піднявся високо. Коли мене торкнувся Дух Святий, на скелі твердою ногами став. Хоч іноді вирує буревій, на іншої твердині більш не стану. Коли мене торкнувся Дух Святий, почує голос лагідний і милий. Зрадів, стривожився тоді мій дух. І вмить з'явилися зле. І вмить з'явилися зле до крила. Коли мене торкнувся Дух Святий, Господь навіки взяв свої обійми. Він люблячий отець, він пастир мій, порадник в труднощах і друг надійний. Коли мене торкнувся Дух Святий, змінився напрямок життя від мене. Прямую в край вічний, прямую я в край вічний, неземний, і провідник мій Дух Святий щоденно. Thank you.
такі великі, Господи, їх розумом не можна осягти. Ти благодать свою зливаєш росами, і де ми просим, і де не просим ми. У тихім бійні даєш нам Дух Святий. Тобою він давно вже обіцяний. Чекали всі, що має він прийти. Коли прийшов, то вірним став утіхою, чітким дороговказом став для вічності. Тобою прославлений на землі Дух Святий. Коли скорботи на шляху зустрічаються, навчаєш ти смиренні знести, і милості твої, ні, не кінчаються. У втішеній душі хвала з'являється, долати все дає на Дух Святий. Коли душа гріхом відким окутана, і тягар вини не моту нести, і день, і ніч покрилися розпукою, прощення присягаєш руку ти, дає спасіння, радість, Дух Святий. Ти є той, хто захищає. Лише ти мене завжди любиш, ти родин є батько всім людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш. Небесний Отче мій, вселеною ти цар. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, ага.
Небеса показує дорогу до осель Небесного Отця, проти гріхов дарує перемогу, і вогнем запалює серця. Той вогонь мою холодну душу зігріває полум'ям святим, наче землю у серпневу сушу з трубочком зрошує святим. Не зарахуй нам вини.
очіки і промовляє тобі у тиші. Я знаю, коли буває важко, і все це стискається та боляче так. Надійся ти лише на Бога, і Він допоможе тобі в біді. Я знаю, коли буває важко, і серце стискається та боляче так. Надійся ти лише на Бога, і Він допоможе тобі в біді. Дивлюся я у синє небо, чекає там Ісус мене, та сили ще багато, та треба ще небо мені увійти. Я знаю, коли буває важко, і серце стискається та боляче так. Надійся ти лише на Бога, і Він допоможе тобі в біді. Я знаю, зійшов з небес на землю по житу, щоб нам серця надію вічно дати. Він наш порадник і найкращий друг. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда. Вселяє віру сумнів побороти, всесильна Божа і свята рука. Пораду дасть при вічному Божому слові, молитва в серці знову оживе, і в цій стіляючій любові знаходжу спокій і життя нове. Коли залишу цілу та вірних, святого духа хіба серце пішле. Не чекай відчуття на землі, особливих дарунків для себе. Пригадай, що лише в доброті є частинка безмежного неба. Не чекай, що з тобою завжди будуть лаяння друзі і рідні. Краплинку живої води, дай один, хто нещасні і бідні, ти добра. Мій людей, не чекай на любов, все одно віддавай, я свій час і святий згорай. Нагороду ти мати лишай, віддавай, доброти не жалі. Господнє дитя, багати добротою життя, що присутні навколо відчули, що ти справді Господнє дитя, і любов'ю дику збагнули. Зрозумій, в цьому щастя твоє, в цьому вічна душевна потреба та любов, що в серці живе. Вічно буде частинкою неба, ти добра. Від людей не чекай та любов, все одно віддавай, я цей час і світи згорай. Нагороду ти мати лишай, віддавай, доброти не жалі, хоч одну рідну душу землі. Господнє дитя.
Зібрав єдиний дух Господній, вибраних небесних громадян. У серцях запалена надія, вірою тепер живемо ми. Не закон, а благодать вже діє, стали Богу рідними дітьми. Сам Творець сказав в словах пророчих: я від духа на землю зілю, на рабів моїх синів і дочок втіху дам усім, кого люблю. У думки їм покладу закони, на серцях покірних запишу. Не згадаю більше гріх ніколи, а неправди їхні всі прощу. Дух Святий навчить, як говорити, церкву гнану бурею давно. Тих, з ким вічність будемо ділити, тих, кому страждати тут дано. Церква, ти створена для неба, ворога здолаєш на суді. Жодна зброя, зроблена на тебе, успіху не матиме тоді. Утиски бояться не будеш, правду зміцнишся у Христі. Як постануть проти тебе люди, переможеш їх, впадуть і ті. Дух Святий, вогонь благословіння, тихий подих лагідних вітрів. Він Христа являє поколінням, линив демон невимогний спів. Дух Святий, душі лікує рани, потішає в час біди тривог, розбиває всі гріхів кайдани і рятує неспасений Бог. Я не знаю, звідки дух приходить, знаю, у землі останні дні буде поруч з вибраним народом. Вірю, допоможе й мені. Церкві Божій ще недовго бути. Цьому світі, що лежить у злі, вже Господні кроки нині чути. Церква забереться від землі. Хоч чекати може тут гоніння, з Богом наше все пройдемо ми. В небі не закінчиться хваління і натхнення Господом псалми. Дух Святий, хай чинить нас роботу, щоб забути всю безпечність нам, щоб ми відкинули турботи, лину, щоб молитви фіміа. Божий Син, Отець і Дух смирення нас веде крізь бурі майбуття. Кров'ю Агнця назавжди спасені, нам він дарував нове життя. Хай же лине слава безупинна, Духу, що з небес вогнем зійшов, і дощем святим на церкву злину нам приніс надію і любов. Я буду радіти, і я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Я буду радіти, і я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Що побачив ти горе моє, що Ти ж визволь мене від любимого.
найголовніших подій у нашому християнському житті, тому що в цей день виконалася обітниця, яку Ісус дав для своїх учнів. Давайте ми прочитаємо, яку обітницю дав Ісус. Відкриємо Івана 16 розділ, 13 вірш. І коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Як ми знаємо, коли Ісус вознісся на небо, то учні збиралися з закритими дверима, боялися людей, бо вони ще не мали відваги. Давайте ми прочитаємо, як це все сталося. Відкриємо Дії святих апостолів, другий розділ, з першого по четвертий вірш. Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони одноголосно знаходились скупі. І наголощенився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немов би огнем, та й на кожному з них по одному осіб. Усі ж вони сповнені з Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Але на цьому все не скінчилося. Коли на учнів зійшов Дух Святий, вони вже мали відвагу. Сповнюючись Духом Святим, вони почали звіщати людям про Ісуса Христа. Коли далі ми читаємо книгу Дій святих апостолів, то ми бачимо роботу Духа Святого. І коли першого дня Петро сповнився Духом Святим, увірувало 3000 людей. Якби не Дух Святий, то і нас із вами могло б навіть не бути. Отож, дякуємо Богу за те, що Він нам дав Утішителя Духа Святого. Амінь. Я це знаю, я зумів всіх нас полюбити, кожного тут на землі. Я не знаю, як один постраждав, щоб жити разом вічно. Ти проведеш і потішиш мене, коли гасне надія моя і натхнення, ти підтримуєш завжди мене, мій Господь, мій Творець. Дух Святий, ти світило нічній тишині, Дух Святий, надалі працюй в моєму серці, щоб не згасла віра моя, дай ходити у святості чистій,
Дай любити людей, так як любиш ти їх. Дух Святий, ти моя насолода і радість. Я без тебе ніщо у своєму житті. На молитві стою і говорю, я з тобою. І відчуваю я силу в молитві твою. Працюєш ти в нас, якби ти не йшов, що б з людиною стало. Хто потішить в життєві скорботі, вкаже шлях, куди нам йти, а підтримає хто, коли на самоті, десь надію, коли сум в душі. До Христа нас направить, хто знову і знову, хто підкріпить людину в життєвій борні, де знайти міцну непохитну основу. Слава Боже, хто нагадає в тиші, хто так ніжно нас докоряє, хто направить і сміливо за Богом іти. То покаже насправді, що серце шукає, і хто допоможе до цілі дійти. Дух Святий, ми про тебе говоримо так мало, разом з тим, як багато працюєш ти в нас. Якби ти не зійшов, ми Христа не пізнали. Ну а нині, слава Богу, лунає в цей час. Задай питання собі, хто в житті є головним? Задай питання собі, перший ти чи перший? Вся йому і тебе проведе, і всіх сіння лишу Бога. Наша сила мала, і в житті без Христа ми не зможемо нічого, нічого. Бог на першому місці в житті, Бог на першому місці завжди. І линеться пісня, Бог на першому. Твоя мрія
питання собі. Перший ти чи перший він? Довіся йому, від тебе доведе, і пізнаєш силу Божу. Наша сила мала, але слово Христа, я все зможу, я все зможу, все зможу. Бог на першому місці в житті, Бог на першому місці завжди. З неба спустися до мене і зрівнив грішну душу від горя і му. Я твоєю любов'ю навіки спасений. Ти отець є, ти син, ти мій Бог, святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жити. Ти щоразу наповнюєш, спішиш білим птахом. Ніхто так, як ти, нас не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії. Часто падаю я, спотикаюсь без сил. Але знову душі воскресає надія, коли чую я ще раз твої вірних крил. Ворог ходить слідам, бажає втоптати мою душу голод. Кричить, не змогла, знову впала, тобі вже на ноги не встати. Ти одна, о душі твої стільки я зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий. Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце є камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижакла прятував. Бач, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішеною снігу зроблю. Як наднизько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, ні стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз поводать я на нього зрію. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І святим духом я потішаю, рятую, а на міру страждання тобі не пішлю. Ні прекрасних твоїх я шедевр намалюю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Нині небо відкрите, тебе там чекаю, ти йдеш, лиш тримайся за руку мою. Thank you.
брати та сестри, дорогі діточки, наш такий гарний, благословений хор. Ми раді сьогодні і всі разом прославляємо і віддаємо хвалу нашому Господу Спасителю Ісусу Христу. І я вас всіх вітаю із великим святом усіх християн. Вітаю вас, брати та сестри, дорогі діточки, із Днем П'ятидесятниці. Слава Ісусу Христу! Отож, сьогодні ми вдячні Богові, що Господь нас рясно поблагословив. Амінь, брати і сестри. Нам є дуже приємно, як є радісно, дорогі дітки, що ви так гарно співаєте. Правда, ви любите співати? Дуже любить співати. І кожен із нас, ми любимо співати. Але коли діти співають, для Спасителя віддають хвалу і славу, знаєте, так серце відкривається. І Божий Дух наповняє, і Божа благодать діє народі в церкві Господній. І тому, браття, сестри, ми будемо приходити до закінчення нашого служіння. Я не буду сьогодні забирати багато вашого часу, тому що ще маємо важливі справи. І я прочитаю кілька місць того писання про цю подію, яку ми сьогодні святкуємо. Ми пам'ятаємо, коли Ісус Христос виходив на місійне служіння, і Іван Хреститель, він сказав такі слова: «Я вас хрещу водою, а той, хто йде за мною, він вас буде хрестити Духом Святим і вогнем». Той, хто йде за мною. І Ісус Христос перед тим, як вознестися до Отця Небесного, Він сказав такі слова, дії, читаємо перший розділ, п'ятий вірш. «Іван був водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». І восьмий. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І читаємо ще перше послання апостола Павла до Коринтян із 12 розділу. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному, бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному згідно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Чи то юдеї, чи то галени, чи то раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним. Слава Господу, брати і сестри! Всі ми з вами, ті, які прийняли віру в Ісуса Христа, ті, які народилися від Бога, народилися від Слова Божого і Духа Святого, всі ми з вами напоєні, запечатані одним Духом, браті і сестри. Всі ми напоєні Духом одним, і тому сьогодні пам'ятаємо, що той, хто прийняв Ісуса Христа вірою, народився від Духа Святого, він є напоєний Духом Святим. І тому, браття і сестри, ті, хто є напоєний, або Дух Святий запечатав нас у день відвідин, ті являються Божими дітьми, синами і доньками Божими. І ось для Божих дітей, браття та сестри, належить. І так як в день П'ятидесятниці ми чули сьогодні це місце було читане, коли вони сповнилися Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як їм Дух Святий провіщати давав. І коли прийшли і апостол Петро в силі помазані Духа Святого, він проповідав про Ісуса Христа, розп'ятого і воскреслого. І підійшли з ринтями і казали: «Мужі, браття, а що нам потрібно робити? Що потрібно
потрібно робити, щоб спастися? І Петро відказав: покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете, бо ця обітниця належить для кого, скажіть? Для вас, для далеких, для близьких, і в кого тільки покликав Господь. Діточки дорогенькі, для вас належить дар обітниця Господня, дар Святого Духа. Тому хай Бог благословить усіх нас з вами, що ми пам'ятали, що цей подарок від Бога належить усім, кого тільки покликав Господь. Дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, не виборочно комусь, але без виключення належить ця обітниця, дар Святого Духа усім. І тому, коли ми говоримо про дар Святого Духа, коли Бог посилає цей дар для дітей своїх, хрещення Святим Духом, це прийняття Божої сили з ознакою інших мов та проявів духовних дарів. Що таке хрещення Духом Святим? Це прийняття сили Божої, браті і сестри, з ознакою інших мов. Так говорить Святе Писання, а також із проявом духовних дарів. Хай Господь благословить і допоможе нам, щоб ми ревнували про це. І сьогодні, браті і сестра, згадай той час, коли тебе Господь хрестив Духом Святим, коли Господь дав тобі цей дар, подарок, дар Святого Духа з ознакою інших мов. А якщо ти ще не хрещений Духом Святим, то потрібно перше, потрібно вірити, брати і сестри, що ця обітниця належить всім. Потрібно вірити. Друге, мати духовну справу про духовне хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. Потрібно мати духовну справу. Третє, потрібно бути послушним, слухатися Господа, Бога і ревно молитися. І Господь, Він дає Духа Святого немірою. Хай Господь допоможе і благословить усіх нас. Дорогі мої, я дивлячись на діточок, ви знаєте, я так тішуся, радію разом із вами. Бо це є велике блаженство, що сьогодні цей час нелегкий, час війни. Але діти є з нами, батьки є з нами. І ми так спокійно можемо бути зібрані у День П'ятидесятниці, прославляючи ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Не все так було, не все так є сьогодні. Але той час, коли переслідували, і знаєте, той червоний, так, ну скажу, так казали, той дракон червоний, він піднімався проти церкви Ісуса Христа, воздвігнут вал. Ми співали таку пісню в свій час, але на крепость, в кінці блокади, він прийшов, Ісус Христос, Святий Дух, і він Святим Духом провів церкву, і той самий час, час червоних, які старалися все, знаєте, знівечити і відвести, і не допустити дітей зібрання. Нам свого часу тільки забороняли йти в зібрання. Влада забороняла. Забороняли, щоб так гарно співали хором. Це не можна було робити. Колись, як я був такий, як ви, це не можна робити було. За це пресвітера платили штрафи. Браття старші пам'ятають. А сьогодні благословений час ми маємо. Ми і наші діти прославляємо живого Бога. Слава Господу! Хай Бог благословить усіх нас, браття і сестри. Але час непростий ми живемо. І виклик часу сьогоднішнього дня – непростий виклик. Сьогодні зло піднімається, і ворог піднімає нові і нові сили, які прямують із заходу до нас. І тому нам потрібно молитися, і дорогенькі діточки, моліться, вже моліться, щоб Господь вас хрестив Святим Духом. Тому що коли воно те, що вже прийшло, а ще більше прийде, і зможе стояти та людина, яка має силу Святого Духа, ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас і злине на вас, так Христос сказав. І, дорогі мої, ті, хто хрещені Святим Духом, сьогодні ревнуймо, пильнуймо. Пильнуймо кожне серце свого, щоб хоч часом Дух Святий не був засмучений. Браття та сестри, а якщо навіть щось і виникло, є час,
Бог дає час стати на коліна, покаяти щиро перед Богом. І Бог прощає, очищає і сповняє нас Святим Духом. Тому хрещені Духом Святим, наповнюйтеся Святим Духом. Говоріть іншими мовами, як Дух Святий дає, так Писання говорить нам. І ще я прочитав у посланні апостола Павла до Коринтян, що ті, які є хрещені Духом Святим, чи вони чоловіки, як жінки, чи то діти, вони одержують від Бога ще дарування, про які написано в Святому Писанні. І тому дари Духа Святого – це надприродня дія Святого Духа в людині, а не прояв людських здібностей чи знань. Не прояв наших здібностей, не прояв наших знань, але надприродня дія Духа Святого в людині. І це надприродня дія Духа Святого. Вона дана для кожного, хто увірив і прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце. Тому ми будемо молитися, і ці молитви ми попросимо: Господи, благослови усіх нас, і нехай Святий Дух, нехай П'ятидесятниця буде в житті Церкви Христової цей останній час. І нехай Дух Святий наповнює нас силою і дарами Духа Святого, так, як йому це до вподоби. Про це ми молимось і ми віримо, що Господь надалі проведе нас і наших дітей, і оце молоде покоління. Ми віримо, що Господь збереже, і Він Святим Духом дарує сили для вас, хлопчики, дівчатка, іти цим євангельським шляхом, і Він буде вживати, Він буде піднімати, і Він буде дарувати, Він дарує для церкви подарок, подарки, дари Святого Духа. Про це ми зараз помолимося і попросимо. Нехай Господь благословить усіх нас з вами, особливо наших діточок. Амінь.